Раз, раз, раз. Вставай. Раз, раз. Давайте, хлопці, скорше, організованіше. Бо холодно, а в мене є що сказати вам сьогодні. Слава Україні! Героям слава! Ну, я хочу вам сьогодні нагадати. Сьогодні у нас святковий день. Сьогодні річниця. Ну, сьогодні День Соборності України і, відповідно, столітня річниця прийняття акта про злуку. Я коротко вам розкажу. Проголошення злуки було призначено на 12 годину 22 січня 19 року, тобто першу річницю проголошення 4-го універсала про повну незалежність України. 22 січня було тоді проголошено всенародним і державним святом. День видався погідний та гарний, з легким морозом. Київ був прикрашений національними синьо-жовтими прапорами та гербами. О 9 годині ранку в усіх церквах відправляли богослужіння. Головні урочистості проголошення злуки проходили на Софіївській площі. При вході з вулиці Володимирської на Софіївську площу було зведено тріумфальну арку, прикрашену старовинними гербами. Рівно о 12:00 розпочалася урочиста церемонія проголошення акта злуки. На масовому вічі посол Західноукраїнської Народної Республіки передав грамоту Національної Ради ЗНР про об'єднання Западноукраїнської Народної Республіки з Великою Східною Україною голові директорії Володимиру Вінниченко. Член директорії Федір Швець урочисто зачитав універсал директорії. Віднині воєдино зливається століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Надніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної незалежної української держави на добро і щастя українському народу. Після урочистого проголошення злуки на Софіївській площі відбувся молебень, а потім військовий парад під керівництвом полковника Івана Чмоли. Парад приймав полковник Євген Ковалець. Актом злуки стверджувалось об'єднання двох тодішніх держав, що постали на уламках Російської і Австро-Угорської імперії в єдину соборну українську державу, яка відтоді ставала гарантом загальноукраїнських інтересів українців. Століттями розірваний український народ визволився з неволі і воз'єднався на своїй землі в єдиній відійній українській державі. Акт злуки став могутнім виявом волі українців до етнічної і територіальної консолідації, свідченням їх самовизначення, становлення політичної нації. Уперше за 600 років він став реальним кроком до об'єднання українських земель, що вплинув на подальші національно-політичні процеси в Україні. А зараз я хочу маленький приклад самопожертви заради України прочитати вам. 40 років тому на Чернечій горі в Каневі чоловік із Калиша спалив себе, розкидаючи перед тим тисячі листівок зі словами «Протест проти російської окупації на Україні, протест проти русифікації українського народу. Хай живе самостійна соборна українська держава». Чоловіка звали Олекса Гірник, і його вчинок став символом самопожертви на знак протесту проти русифікації України.
Радянський комітет державної безпеки всіляко намагався приховати цей інцидент, але інформацію про вчинок Гірника люди передавали один одному, а кілька листівок зберегли в себе тодішні працівники правоохоронних органів. Це сталося вночі з 21 на 22 січня, непомітно від охоронців. Гірник піднявся на Чернечу гору, обійшов кілька разів постамент Шевченка, розкидав листівки, підпалив себе і, зробивши ще кілька кроків у бік Дніпра, вдарив ножем собі у груди. Обуглене тіло знайшли вранці 22 січня 1978 року. От. І на цьому фоні, що я розказав, я хочу надати вам інформацію щодо голосування наших народних депутатів за останні дні. Як ви всі знаєте, голосувався закон про деокупацію Донбасу. І хочу от вам, як приклад, віри в Україну, жертовності за Україну, любові до України. Ну, напевно, сьогодні багато про це і президент наш тут розказував на мітингах. Тут він майстер в цьому. А от результати голосування фракції, які підконтрольні нашому президенту. Так, наприклад, поіменне голосування на поправку депутата Корчинської Оксани, яка пропонувала... надала пропозицію щодо признання так званих ЛНР і ДНР терористичними організаціями. Загальний підсумок того голосування був наступний. Значить, за проголосувало 76 депутатів, проти 0, ну, зрозуміло, боялися, утрималися 56, не голосували 208, всього 340 депутатів. І от по фракціям. Я обов'язково потім на наступних шикуваннях, і обов'язково, я думаю, що ми від руху на сторінки руху визволення ще всі ці голосування розкладемо по фракціям по кожному депутату. Ну а зараз просто загальний ітог. Значить, фракція блок Порошенка-Путіна. Значить, за 23 голоси. Тобто всього 17% від кількості депутатів. Всі інші або утримались, або голосували, або були відсутні. Ну, я так, всі ми розуміємо, що відсутні були спеціально. Ми завтра, післязавтра більше розкажемо про прізвище. Ну, сьогодні я можу тільки звернути увагу на те, що пан Порошенко ОП не голосував. Тут багато всім нам відомих прізвищ, починаючи, навскидку, там, Барна, утримався. Герой, останніх років. Народний фронт. Народний фронт за 6 голосів, тобто 7% від кількості фракції. Тут теж всі відомі прізвища. Є тут і так звані бойові комбати, які стали депутатами від Народного фронту. Є тут всі відомі прізвища, ті, що мількають на екранах, розказують, як люблять Україну. Про всіх ми обов'язково, я думаю, ми тут дошку ганьби організуємо біля Верховної Ради, і ці всі депутати, їх фотографії будуть висіти. Пані третього тисячоліття, Геращенко Ірина, утрималась. Далі, опозиційний блок, це взагалі пісня, за 0, із 43 депутатів, значить, всі або утримались, або не голосували, або відсутні. Група «Партія Відродження» теж 0. Тобто всі або утримались, або голосували, або відсутні. Ну, я розумію, що ці партії не вважають терористами ДНР, ЛНР, так званих. Хоча в свій час явно голосували за АТО,
за інші закони, що Порошенко підсовував. Далі. Далі у нас, ну, Самопоміч дала більше 80% голосів за від складу своєї фракції. Радикальна партія Олега Ляшка, ну, той бойовий, майже комбат. Пам'ятаєте всі кадри, як він там воював на сході, там допитував москалів, сєпарів, там взриви навкруги, там кулі свистіли. 14% дали голосів за від загальної кількості фракції. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» дало аж 25% від кількості депутатів. Воля народу, ну, 5%. Ну, зрозуміло, там всі підконтрольні олігархату, які люблять торгувати з ворогом. Так, це у нас, значить, була спроба Карчинської признати, ну, і, яка відображала волю нашого народу, нашу волю ветерана війни, волю хлопців, що зараз воюють. А от результати того, що депутат від «Самопомічі» Сотник пропонувала в цей законопроект внести поправку о денонсації договору о дружбі, сотрудничестві і партнерстві між Україною і Російською Федерацією. Значить, проголосували за цю поправку всього аж 104 депутата. По фракціям. Блок Петра Порошенка дав 41 голос, або тільки 30% від своєї фракції. Ага, Народний фронт дав 10 голосів, це 12% від загального складу фракції. Позафракційні дали 27 голосів, це 50% від кількості позафракційних депутатів. Пан Парубій не голосував. Пан Парубій, до речі, на днях їздив у Львів і заходив в супермаркет «Ашан». Це мені розказали, ну, наші трускавчани. Ходив там чи 5, чи 6 охоронників. Далі. Опозиційний блок. Ну, то стандартно. Значить, ні одного голоса. Із 43 депутатів, значить, або утримались, або не голосували, або відсутні. О, хто любить Росію, так? І хто з нею торгує, той і не голосує. «Самопоміч» дала 95% голосів за те, щоб денонсувати договір з Росією. Партія «Відродження» ні одного голосу не дала. Радикали дали 4%. Значить, один голос із 21 депутата. «Батьківщина» дала 2 голоси, тобто 10%. Від загальної кількості своїх депутатів. Зараз хвилинку пошукаю. Десь я тут. А, Юлія Володимирівна. Відсутня. От. Ну і «Воля народу» теж Збіговіська або олігархів, або їх посіпак теж ні одного голоса не дала за денонсацію договора з Росією по дружбі і співробітництву. Тобто от ми бачимо, хто у нас друзі, хто у нас агенти, а хто вороги Російської Федерації. Хтось палить прапори і воює на фронті, і потім приходить і на внутрішній фронт. А хтось не хоче голосувати за те, щоб оголосити терористів терористами, а Росію і з Росією денонсувати договір про дружбу, причому при тому, що Росія вже, в принципі, в тому такому недоділеному законі все ж таки оголосили агресором. О, так що, ну, я до хлопців наших не звертаюсь, їм нічого вирішувати, вони вже давно вирішили. А до народу і до глядачів, що нас дивляться, я звертаюсь. Люди, вирішуйте, з ким ви.
Чи з цим збіговиськом, яке любить терористів, любить Росію, ну, любить як? Любить з ними торгувати і набивати кишені, і ділитися там своїми доходами. От, вони все вже тут на Україні поділили. Між партіями, між олігархами. От. Або ви встаєте і робите так, як в Румунії, там, як в Ісландії, на мирну революцію скидаєте весь цей непотріб при владі. І самі стаєте, починаєте керувати своєю країною, стаєте громадянами. Або будемо завтра, післязавтра, умовно, знову станемо Малоросією. Ну, в мене все. Ну, ми не дамо. Слава Україні! Добрий вечір, друзі. Позивне чудо, хто не знає, боєць батальйону «Донбас». Ну, перш за все, я хочу тут урочисто поздоровити нашого побратима, з яким я мав честь воювати в батальйоні, захищати нашу Україну. Шах! Дякую, ребята. Я от був вдома на днях. Вот. И знаете, каждый человек всегда хочет, чтобы, если какой-то праздник, быть дома с семьей. Вот. А когда мне Женька как-то без меня запросила моих друзей, там, кумы там, и так далее, а когда я им сказал, что у меня друзья и братья там, говорю, стоять, я хочу быть на моем день рождения поруч с ними, говорю. Я здесь, поруч с вами, пацаны, и мне приятно на мой день рождения быть біля вас, спать в этом палатке, есть с вами. И это для меня дуже великий праздник. Дякую, пацаны. Ну, вообще еще хотелось бы, как бы сказать, про наши реформы, как работает наш аппарат, вот, например, медицинская реформа. Я так просто вот у меня случай, грубо говоря, сегодня. Заболел ребенок, вызываем участкового врача, а участковый врач перезванивает и по телефону ставит диагноз ребенку. Ну, как это? Это, наверное, наши реформы, это, наверное, желание, как и в Верховной Раде работать, вот то, что Зорин здесь говорит, кто там голосует за что. Я думаю, 90%, кто там находится, им там вообще не место. Они не туда пришли, и они не поняли и не понимают до сегодняшнего дня, что Украина, что народ, что вы, это не те люди, которыми они хотят управлять. Я думаю, им нельзя не управлять, не говорить, не давать вообще ничего, блокировать полностью их. И я думаю, мы с вами это все сделаем. Выбросим, кому тюрьма, я думаю, там 90% в тюрьме должны сидеть. Они будут сидеть. Слава Украине! Героям слава! Після такого оптимістичного прогнозу хотів кілька слів сказати, друзі. Насправді, правильно ми всі думаємо, рішення, які в будь-якій державі, в будь-якій незалежній державі були б прийняті в перший день, війна названа війною, оголошена мобілізація, воєнний стан. Якщо території захоплені, вони визнаються окупованими, на ворога покладається відповідальність за порушення там прав людей, за руйнацію інфраструктури. У нас ці рішення забрали більше 3 років. З іншого боку, якщо ми перенесемося в той день, про який згадував Зорян, оголошення єдиною державою України, з'єднання Західноукраїнської і Української Народної Республіки, дуже багато людей, які тоді мріяли, які тоді творили ці держави, вони зіштовхувалися ще з більшими труднощами. Ще менше було людей, які відчували себе українцями. Ще менше було людей, які були готові управляти державою. Ще страшніше були вороги. Сьогодні все значно краще.